Ты на пятый полный. Давай. Так что есть? На вкусное искусство. Сьогодні ми зібрались на заключний семінар по проєкту, яку ми впроваджуємо 3 роки, а історія цього проєкту 5 років назад починалась. Назва проєкту, ви бачите, це стали управління природними ресурсами межиріччі річки Тиса і Тур. Цей проєкт складний, багатогранний був, і цінність в тому проєкті, що в реалізації його приймали участь 3 країни. Це наші сусіди, це Румунія і Угорщина. Це територія, яку проєкту, це більше 25 тисяч гектар на Україні, із цих 25 тисяч гектар на Україні 20 тисяч займає Батарська меліоративна система. Для чого ми робили цей проєкт? Куди він був спрямований? Звичайно, це вирішення протипаводкових питань, це води і Тиси, і Тура, це води і внутрішні з меліоративної системи, це вирішення питання обводнення і, звичайно, вирішення екологічних та сільськогосподарських питань. Перша з них – це фрагментальна розчистка каналу Батар, яка дозволила зменшити протипаводкове навантаження на село Холмовець. Був розроблений проєкт, відповідно він виконаний. Друга пропозиція – це локальне берегоукріплення автомобільної дороги. Ну, не автомобільної дороги, вона і дорога, і берег у селі Хижа. І третій проєкт, який був реалізований, це капітальний ремонт шлюза-регулятора на каналі Будя, який після його ремонту дозволяє здійснювати регулювання рівня води, а не так, як він раніше лежав і нічого не регулював. Тепер є можливість його підняти, створити підпор, запустити у вищестояче озеро і таким чином, спускаючи далі вниз воду, робити певну промивку і забезпечувати санітарні витрати в руслі каналу Батар. Пісі Тиса. Взагалі це об'єкт потужний, великий, має довжину.